Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі відзначають День міста. В Галицькому коледжі відкрили музей національної слави. На алеї зірок на вулиці Сагайдачного розмістили 4 нових бронзових зірки. У селі Снігурівка на Лановеччині освятили відбудовану церкву Успіння Пресвятої Богородиці, яка згоріла в квітні 2015 року. У селі Нападівка Лановецького району зустріли тіло 20-річного бійця Віталія Собка. Сьогодні в Тернополі відзначають 479-ту річницю від дня заснування міста. Традиційно свято розпочали з урочистої літургії в церкві Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Князя Острозького. О 12-й годині в головному корпусі Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола відкрили музей національної слави. Ініціатор проєкту «Музей національної слави» Богдан Бутуковський каже, музей створили, переобладнавши лекційну аудиторію коледжу. Тепер там розміщено 16 інформаційних стендів про громадських діячів та історичні віхи України кінця 19-го, початку 21-го століття. На презентації музею виступили студенти коледжу. Вони розповіли про участь молоді в історії України від періоду хрещення Київської Русі до війни на Сході. Буремне 20-те століття зажило собі неабияку славу. Дві світові війни, сотні збройних конфліктів. Війна зайшла на схід України. Війна за волю, війна за мир. Молодіжний рух в Україні пройшов важкий історичний шлях у своєму розвитку. Жилетерних України на початку 20-го століття діяли молодіжні організації «Сокіл», «Січ» та «Пласт». Це відкрита аудиторія. Тобто будь-яка молодіжна організація може подати заявку на Галицький коледж і провести тут якісь заходи. Чи це МНК, чи це Пласт, чи це там Сокіл, чи Правий сектор, чи Нацкорпус. Тут багато, до речі, представників цих організацій присутні. Це така буде платформа для спілкування, для якихось там ідей національно-патріотичних, навіть ідей по розвитку міста. Дизайнер музею національної слави Руслан Назарено каже, в оформленні використав 3 кольори. Це білий, чорний і сірий. Вони символізують наше життя. Світле майбутнє біле. В нашій історії також були негаразди і чорні віхи, а також буденність, сіра буденність. Ось. І з цієї сірої буденності з'являються історичні фігури, які прагнули створити нашу країну, дбали про неї, віддавали своє життя на її благо. За словами директорки Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола Марії Баб'юк, вартість спорудження музею – понад 1 мільйон гривень. 300 тисяч з них – з громадського бюджету міста. Решта – з бюджету коледжу. Почали створювати цей музей близько півроку тому. Надалі тут діятиме лекційна аудиторія для студентів коледжу. Діана Ярошенко, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. О 15-й годині на алеї зірок у Тернополі відкрили 4 бронзових зірки. З них 3 іменних, які присвятили ведучому Ігорю Пелеху, директору народної хорової капели «Зоринка» Ізидору Доскочу, багаторазовому чемпіону України, Європи та світу Андрію Пушкарю. 4-та зірка присвячена 30-річчю громадської організації міського товариства «Вертеп». Як відкривали нові зірки на алеї, бачила наша знімальна група. Алея зірок знаходиться на вулиці Сагайдачного. До сьогодні тут було 22 бронзові зірки. Першою відкрили зірку, присвячену 30-річчю Тернопільського товариства «Вертеп». Право відкрити її надали ініціатору заснування алеї зірок, міському голові Тернополя Сергію Надолу, політв'язню Ігорю Олещуку, членам «Вертепу» Тарасу Гребеняку та Наталі Гавдиді. Громадськість співає зараз і колядки, які товариство відроджувало, збираючи по віддалених селах, що в Тернополі використовується весільний обряд, який відновило фактично наше товариство, що члени товариства вже більше 20 років співають в катедрі, як церковний хор. На відкриття зірки телеведучому з Тернополя Ігорю Пелеху приїхали його доньки Соломія та Юстина. Я думаю, він би сів десь біля зірки і почав грати на гітарі. Але я пам'ятаю, що він був дуже веселим. Він багато грав на гітарці, ми там підспівували десь на Новий рік. Збиралася така величезна компанія, всі сиділи, слухали, щось співали. Третю іменну зірку директора народної хорової капели «Зоринка» Ізидора Доскоча відкрила його дружина Анжела Доскоч, яка нині керує цим колективом.
Ізидор, направду, зробив дуже багато для міста, виховуючи таких зоренят. Тому пам'ять його заслуговує на таке. Біля зірки багаторазовому чемпіону України, Європи та світу Андрію Пушкарю облаштували усі його нагороди та кубки. Йому дуже важливо було визнання і важливо було прижиттєве визнання. Мені жаль, що він зараз цього не бачить. Дуже шкода, справді. Для мене це дуже сумна подія. Начальник управління культури Тернопільської міськради Олександр Смик розповів, імена нових зірок затвердили на засіданні виконкому Тернопільської міськради 31 липня цього року. Всі листи спочатку подаються, потім розглядаються громадськими організаціями, потім приймається рішення виконкому, і тоді вже приймається виготовлення зірки. Це ціла процедура, яка йде протягом року. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Алею зірок відкрили 28 серпня 2011 року. Першими на ній розмістили зірки, присвячені Ігорю Гереті, Анатолію Горчинському, Борису Демківу та Івану Марчуку. Торік алею поповнили імена архівіста та краєзнавця Богдана Хаварівського, журналіста Григорія Бурбези, народного артиста України, актора Тернопільського драмтеатру В'ячеслава Хім'яка. І зірка присвячена 150-річчю товариства «Просвіта». Виготовляють їх у Львові за гіпсовою заготовкою тернопільського скульптора Дмитра Пилип'яка, повідомив Олександр Смик. Сьогодні освятили відбудовану церкву Успіння Пресвятої Богородиці в селі Снігурівка Лановецького району. Там провели першу божественну літургію. Уже освятили престол свято Успенського храму. Зараз відбувається перша божественна літургія. Її відправили 36 священиків із трьома владиками Православної церкви України. На освяченні церкви були присутні більше 300 парафіян, розповів настоятель храму Іван Борис. Сьогодні був чин освячення храму, відбувся опісля божественна літургія. Храм, який сьогодні вперше вдихнув духовне повітря після відбудови, після пожежі. Церква була дубова і такий сильний вогонь, що камінь, який з неї залишився, він був нібито зовні цілий, але він вже перепалений був. Ми розібрали фундамент по інших контурах. Згалили. Проєкт нам подарував виходить з нашого села отець Віктор Квас, він в Києві служить. Сільський голова Снігурівки Аркадій Сеник пригадує, поки відбудовували храм, люди молилися в церкві для тимчасового служіння, яку збудували за кошти громади. Спочатку капличку побудували, а потім будували церкву. Ну, от капличка напротив, як ви бачите, теж дуже хороша. І там от ми проводимо, священик проводить богослужіння. Ну, а на свині таке свято ми відкриваємо новий храм, який дуже гарний. Значить, долучилися всі люди, долучилися все населення, долучилися всі навколишні села. Ми допомогли з матеріалами забезпечити церкву, і блоки, і цеглу. Ми розібрали недобудований дитячий садок, який вже не функціонував, і який практично було заморожене будівництво. Ми зробили всі документи, все для того, аби церква була забезпечена будівельними матеріалами. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, що побудований у 1926 році Свято-Успенський храм згорів на Великдень 12 квітня 2015 року близько 16-ї години. У 2016 році церкву почали відбудовувати. 1 серпня того року в ній освятили хрести та підняли куполи, повідомив отець Іван Борис. Сьогодні близько 12 години поліцейські знайшли тіло 10-річного хлопчика, який втопився у річці Дністер у селі Космирин Бучацького району. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Його сьогодні зранку шукали три водолази з Чортківського району та 5 рятувальників. Тіло дитини виявили за декілька кілометрів від місця утоплення. Вчора до пошуку долучали черговий караул 9-ї державної пожежно-рятувальної частини, представників поліції та мобільну оперативну групу районного відділу. Також у пошуках дитини допомагали 30 жителів села Космирин та 30 працівників Нацполіції області. За словами Андрія Василика, повідомлення про зникнення хлопчика надійшло до поліції позавчора, 26 серпня, близько 20-ї години.
Поліцейські встановили, що двоє дітей, мешканців села Космирин, пасли корови поблизу річки Дністер. Вони хотіли погратися і поплавати, виготовили з пластикових пляшок такий умовний рятувальний жилет, вдягнули і пішли купатися. На одному з них цей жилет розщипнувся чи розв'язався, а Дністер – річка швидка з великою течією, в результаті чого дитина 10 років, хлопчик, занурився в воду та не виплив. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Сьогодні о 18-й годині в селі Нападівка Лановецького району відбулася панахида за загиблим в зоні операції об'єднаних сил 20-річним Віталієм Собком. Поховають бійця завтра о 9-й ранку на місцевому кладовищі. Зустрічали тіло Віталія Собка біля новозбудованої церкви Успіння Пресвятої Богородиці у селі Снігурівка, де 300 місцевих жителів вшанували його пам'ять молитвою. Між селами Лановецького району люди зустрічали загиблого бійця на колінах. У селі Борсуки, де в дитинстві жив і навчався Віталій Собко, відправили молебень. А це зустрічають бійця односельчани села Нападівки. Яна Кондратюк – знайома Віталія Собка. Він дуже був привітною людиною, він міг пошуткувати, він міг дуже багато доброго сказати. Очі в нього завжди світилися радістю, усмішка була привітна. В нього є менший брат Назар і менша сестра Оля. Руслана Гроцька, сусідка Віталія, розповідає, яким запам'ятала його. Він і мій милий однорожник. Віталік 28 березня, а мій 24 квітня. Разом в одній хаті вони жили, разом їли з одної миски, спали в одної миски. Мій був малий м'якший такий, завжди от наб'ю їх, чи що він плакав. А Віталік завжди так оставав і ніколи голову спустить, він завжди терпів, він такий був терплячкий. Він завжди, як не той, то той, обоє завжди разом. Він взагалі рвався, просили, молили, що дитину не треба. Він каже, тьоті, я не можу, кота, ти ж такий малий. Ні, тьоті, я мушу йти і все. У Борсуківській громаді з 25 серпня – День жалоби, розповів голова Борсуківської об'єднаної територіальної громади Іван Друзь. Раніше проживав в селі Борсуки разом з сім'єю, закінчив 9 класів, після того навчався за межами області, здобував освіту. Так сталося, що близько 2 років підписав з власної волі, напевно, що контракт з Збройними силами України і захищав наше світле небо на теренах, східних теренах нашої держави. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, військовослужбовець 35-ї бригади морської піхоти Збройних сил України з Тернопільщини Віталій Собко загинув 25 серпня в зоні проведення операції об'єднаних сил. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30.